Десятирічний Манфрід Сінгхауса, член групи, учасники якої готуються стати майстрами гадки. Підготовка, однак, виглядає вкрай дивно. Дядько Манфріда щосили б'є його різноманітними предметами, а улюбленим трюком родини стало розбивання кокосів битою на голові хлопця. Манфрід – наймолодший учасник групи Біхалса, що перекладається як «хоробрі чисті». Нещодавно вони здійняли фурор на індійському телебаченні, взявши участь у шоу талантів. Їхнім надздібностям позаздрив би і Брюс Лі. Хороброго чистого може переїхати автомобіль, не завдавши йому жодної шкоди. А ще вони жують скляні трубки, грають з мечами та булавами. Хто і коли створив мистецтво гадки, невідомо. Тисячу років тому воно уже існувало в Індії. Є документальні підтвердження бою, коли 700 сикхів під керівництвом гуру Харгобінда перемогли 7-тисячне кінне військо великих моголів. У Британії з'явилася нова професія – стояльника в чергах. За вас готові мокнути, мерзнути, навіть сваритися з сусідами по черзі. Платять за це непогано – 40 фунтів, тобто 1500 гривень за годину. Життя в мегаполісі створює все більш химерні професії. Це Токіо – одне з найбільших міст світу. Тут живе 10 мільйонів людей. Токійський метрополітен – найпопулярніший у світі. 13 ліній і 290 станцій. Найбільш завантажена – Сіндзюку. Пропускає щодня по 2 мільйони пасажирів. У години пік тут буквально яблуко ніде впасти. І охочих потрапити до вагона значно більше, ніж він може вмістити. На допомогу людям, які не змогли втиснутися у переповнений потяг, приходять трамбувальники. Чоловіки, які швидко запихають людей у вагон поїзда та дають машиністу команду їхати. Найчастіше це студенти, які офіційно перебувають в штаті і пишаються своєю роботою. Потяг токійського метро – це 10 вагонів, останні з яких призначені виключно для жінок, щоб уникнути поширених ситуацій із домаганнями. Молодий британець після закінчення університету зіткнувся з типовою проблемою. Диплом є, а роботи і, відповідно, грошей нема. У центрі зайнятості раптом запропонували дивну вакансію – опудала. І юнак погодився. Щоправда, він не стояв у подертому шматті, прив'язаним до дерев'яної палиці. Хлопець ходив у помаранчевому пальті зі світловідбивними смугами і грав на акордеоні та укулеле. За цю виставу для птахів йому платили по 250 фунтів стерлінгів на тиждень. Найвеселіша професія у світі – це робота тестувальника водних гірок. Основний витратний матеріал – плавки. Вони протираються з карколомною швидкістю, адже головний робочий інструмент тестувальника – його сідниці. П'ята точка Тома Лінча знає всі найбільші аквапарки світу. Його робота – щодня тестувати гірки і заносити свої відчуття у спеціальні формуляри.